Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 6 квітня. Сьогодні у випуску. Децентралізація та регіональний розвиток. Президент і прем'єр-міністр провели урядову нараду за участі голів областей, міст та ОТГ. Опалювальний сезон завершується. 9 квітня почнуть відключати тепло в оселях сумчан. Великодній кошик. Ускільки він обійдеться городянам цього року? Як розвиватиметься Україна в найближчі роки? У Вінниці під головуванням президента України Петра Порошенка та прем'єр-міністра Володимира Гройсмана відбулася розширена урядова нарада «Децентралізація та регіональний розвиток». Ексклюзивний репортаж Тетяни Полозової далі. Глава держави, високопосадовці, міністри, керівники областей, міст і голови понад 500 об'єднаних територіальних громад. Розмова про головне – як житиме країна далі. Зараз дуже багато різних програм, намічених урядом, і по новій українській школі, і по передачі земельних ділянок у комунальну власність, і інших напрямків. І для мене особисто, як для голови нової об'єднаної громади на Сумщині, який фактично працює тільки 3 місяці, дуже важливо почути про плани держави і скоординувати ці плани з нашими планами. Віртуальний футбол для прем'єра. Перед початком засідання керівник уряду спробував нові мультимедійні можливості, які пропонують дітям за проєктом «Нова українська школа». Наступна мить серйозніша – передача земель із державної у комунальну власність ОТГ, що створені на Вінниччині. Прийняли рішення, що всі землі мають належати громадам. І фактично сьогодні по всій країні 27 громад ще чергово отримують землі. І це було рішення уряду, воно давно потребувало рішення, але в парламенті поки не було цілісного рішення, і ми через постанову уряду визначили те, що земельні ділянки можуть бути передані у власність об'єднаних територіальних громад. Масштабну всеукраїнську нараду відкриває президент. Говорить, реформу децентралізації передбачив ще відомий український філософ Григорій Сковорода. Всякому місту звичай і право. Всяк тримає свій ум, голова. Якби хтось взявся написати вірш про децентралізацію, міг би для початку позичити ці рядки у Григорія Сковороди. Та головне, що сама ідея передачі повноважень на місця у 2014 році врятувала Україну від розпаду, переконаний Петро Порошенко. В квітні, в травні, в червні 2014 року нам нав'язували ззовні політику федералізації. Пам'ятаєте, як хотіли оголосити парад суверенітетів? І наша принципова позиція була: Україна є унітарна держава, український народ тримається разом, ми не дамо розколоти державу. Проекти Новоросії, Малоросії зазнають крах, і нашою альтернативою буде ідея делегування повноважень і фінансових ресурсів обраним на місцях самоврядним органам. Фонд регіонального розвитку в порівнянні з попереднім роком ми, коли обговорювали показники бюджету, прийняли рішення збільшити з 3 мільярдів до 6 мільярдів гривень. З 3,5 до 6. Друзі, я хочу вас привітати. Про це 26 років ніхто мріяти не міг. Децентралізація стала частиною міжнародних зобов'язань України поруч із реформою Збройних сил та інших реформ, на шляху яких Україну підтримує цивілізований світ, говорить президент. Та головне, продовжує очільник уряду, змінювати країну і надалі, модернізуючи її на всіх рівнях. Для цього місцева влада, здобувши кошти і повноваження, має розділити відповідальність за розвиток на місцях. Ми порахували, що тільки в 2018 році додатково до тих ресурсів, які вже мають місцеві громади, ми направляємо, увага, 38 мільярдів на регіональний розвиток, на дороги, на розвиток соціально-економічної території. Це колосальні ресурси, які ми можемо з вами об'єднати, але мета у нас має бути з вами спільна. І такі пріоритети ми сьогодні маємо з вами визначити. Ми маємо визначити, що ми маємо до 2020 року забезпечити і доступ до якісної освіти, і доступ до якісної медицини. Дуже легко вийти і сказати про те, що та реформа або та зміна погана, але дуже важко взяти на себе відповідальність і провести рішення.
Необхідно продовжити процеси децентралізації і невідкладно розробити нову державну політику, яка підтримає ідеї економічного зростання регіонів, говорить керівник Сумської облдержадміністрації Микола Клочко. Сумщина знаходиться в форматорі реформ, які проводяться президентом України, урядом України. І обмін досвідом, обговорення перспектив реформ, в тому числі головної реформи країни децентралізації, для нас є дуже важливим, тому що пріоритетність цієї реформи, вона, думаю, є для всіх нас цілком зрозумілою. За оцінками Інституту стратегічних досліджень при Міністерстві охорони здоров'я, ми займаємо друге і третє місця, відповідно, з сільської медицини, без сільської медицини по рейтингах. В шосте-сьоме місце стабільне, восьме, шостого по восьме займаємо в рейтингу по децентралізації. Ми рухаємося далі, шукаємо іноземних партнерів. От зараз приїхала делегація, в тому числі з Європи. Будемо говорити про те, щоб залучити наші підприємства, нашої області до спільних контрактів. У програмі всеукраїнського зібрання окрема прес-конференція голови держави для регіональних ЗМІ. Запитання від Сумщини – економічний розвиток прикордонної області шляхом відродження роботи ключових підприємств. В Сумах існує декілька структурних проблем. Наприклад, НПО імені Фрунзе. Багатотисячний колектив, завод стоїть в силу різних обставин. І що було головною проблемою, чому він став? 90% продукції цього заводу йшло куди? В «Газпром», в Росію. Новий прийнятий закон про приватизацію дає можливість легше залучати інвесторів, які мають за собою не лише гроші, не лише новітні технології, а й доступ на ринки. Відповідне завдання поставлено компанії НАК «Нафтогаз України». Відповідне завдання поставлено щодо наших партнерів, запрошені потужні інвестори. І в будь-якому разі, в середньостроковій перспективі, ми маємо отримати доступ на ринки, незважаючи на таку поведінку Російської Федерації, яка відмовилася від продукції сумських машинобудівників. Ми точно вже знаємо, що відбувається зростання валового внутрішнього продукту. Ми бачимо, як зростає державні, місцеві бюджети, які на сьогоднішній день дають нам можливість якісно змінити інвестиційний клімат в державі. Так що запевняю вас, що все буде добре. Фінальне запитання до президента про довгоочікуваний мир в Україні. Дата закінчення АТО буде в травні. Ми переходимо до іншого формату оборони країни. Війна закінчиться нашою перемогою. Я не маю з цього приводу жодного сумніву. Тетяна Полозова, Сергій Метенко, АТВ. Опалювальний сезон завершується. Комісія з техногенно-екологічної безпеки вирішила 9 квітня відключити від теплопостачання житлові будинки. Школи, де з понеділка починаються канікули, вже відключають. Садочки та лікарні припинять опалювати лише після узгодження з керівництвом закладів. Деталі у сюжеті. Перше питання на засіданні міської комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій – завершення опалювального сезону. Погодні умови, говорять фахівці, сприятливі. В подальшому температура, середньодобова температура повітря буде підвищуватися і очікуємо такі значення. 6 числа середньодобова температура очікуємо 9 градусів, 7-го – 8 градусів, 8-го – 7 градусів. 9-го – 9 градусів і 10-го – 11 градусів. За прогнозом погоди, температура повітря в день буде підніматися до 10-15 градусів тепла, а вночі – від 0 до 5 градусів тепла. До міської ради надходять звернення сумчани з проханнями відключити тепло, вимкнути опалення просять і школи. Сьогоднішнє заняття, далі у нас канікули, тому ми написали, що листи теплопостачаючі організації. І зараз іде вже відключення. До вечора всі відключаться і не будуть отримувати школи та комісії. А садочки, хто його знає, важко ще на сьогодні визначитися, тому просили би за листами керівників. Відключати тепло у закладах охорони здоров'я не планують, аби витримувати температурний режим. Крім того, нині триває аудит енергозбереження лікарень в межах грантових програм. Така моя пропозиція, дати дозвіл житловим будинкам, де встановлені пломби на задвижках перед лічильниками, дати їм дозвіл на те, щоб вони вже самі регулювали по
поки не повністю не відключиться теплоносій. Тобто вони можуть прийняти рішення самостійно на сьогоднішній день відключити опалення в будинку. Це старший будинку прийме рішення або відповідальна особа. Зараз звернення до нас, тому сказала Даніна Миколаївна, звертається дитячі садочки. Фахівці спільно виходять на місце і вирішують питання регулювання розходу на будинки. Можна? Так, давайте тоді так, голосуємо таке рішення. Опалювальний сезон в місті Суми припинити з 9 квітня. І надати можливість всім організаціям, будинковим комітетам, ОСББ, всім провести відключення, в тому числі і дошкільним закладам, школам і лікарням, у кого є така можливість, припинити сьогоднішнього дня опалення в закладах і в будинках. Рішення підтримують одноголосно. Наостанок питання можливої повені на території міста. Річка Псел піднялась на 61 сантиметр. Зараз є спад остальних річок, притоків річки, тому ситуація контрольована. Загрози життю та здоров'ю мешканців в місті Суми на цей час немає. Рівень води поступово знижується і в річці Сумка. Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов, АТВ. Ціни на воду у Сумах можуть відкоригувати. Міськводоканал провів відкрите громадське обговорення щодо своїх тарифів. Тепер слово за НКРЄКП, яка має остаточно вирішити, підвищувати тариф на 20% чи ні. Якщо збільшення розміру витрат призводить до зміни ціни на понад 5%, підприємство подає розрахунки на коригування тарифу до НКРЄКП. Це галузева угода, яка підвищила заробітну плату, це тарифи на електроенергію, це деякі статті в особливості на видобуток корисних копалин, якими в нас є вода. Вартість електроенергії з другого кварталу зростає на 11,5%, говорять комунальники. Значно зросли податки та збори. Збір за спеціальне використання води зрос в 4,1 рази. Тобто ми раніше платили на рік 800 тисяч гривень, тепер же ми будемо платити 3 800 тисяч гривень. Збір за геологорозвідувальні роботи зріс майже на 24%, це плюс 40 копійок до тарифу. Суттєво більш ніж на 20% подорожчали реагенти. Тонну хлору для очисних споруд доводиться купувати за 17 тисяч гривень, раніше було 13. Впливає на тариф і підвищення розміру мінімальної зарплати. В тарифах діючих мінімальна заробітна плата була НКРЄ врахована лише 3200 гривень на одного роботаючого працівника. Зараз 3723 за рахунок оце збільшення ставки робітника першого розряду та мінімальної заробітної плати. Збільшення в тарифах по заробітній платі складає майже 26%. Все це відображено в нових розрахунках, які були розміщені на сайті для обговорення. На централізоване водопостачання 9,40 гривень з ПДВ, зараз 7,65. На послугу з централізованого постачання холодної води, водовідведення з використанням внутрішньобудинкових систем 9,85. Зараз 7,88. На централізоване водовідведення 7,61. Зараз діє 6,36. І на послугу з централізованого водовідведення 7,98. Зараз 6,55. Завчасно містяни були повідомлені про заключне відкрите обговорення на підприємстві. Обговорення відбулося. Ми підготовили протокол, який буде підписаний, направлений і оприлюднений на веб-сайті підприємства та направлений в НКРЄКП для подальшого затвердження. До нас не прийшло ні одного зауваження, ні однієї пропозиції. Я думаю, що це говорить про те, що населення і місцева влада все-таки нам довіряє. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ.
Алкоголь по годинах. У Сумах планують повернути часові обмеження для продажу спиртного. Законопроект, який надає органам місцевого самоврядування відповідні повноваження, вже підтримали у Верховній Раді. Законопроект номер 3149, який надає органам місцевого самоврядування повноваження встановлювати обмеження на продаж алкоголю, народні депутати підтримали наприкінці березня. Як тільки цей закон буде підписаний президентом України і буде оприлюднено в засобах масової інформації, то міською радою буде підготовлено проєкт рішення і буквально відразу буде прийнято на сесії. Опрацьовуємо питання. Вечірній час це точно буде з 22 години, а вранці розпочати там можливість торгівлі алкогольними напоями обговорюється, або це буде 7 година ранку, або 8. Я вважаю, що це дуже гарна новина, і це покращить ситуацію в місті щодо нічного такого і шуму, і поводження наших мешканців, які можуть там собі дозволити якусь лишню черчину пропустити. Рятувальники продовжують перевіряти торгово-розважальні центри Сум на безпечність. Цього разу з ревізією прийшли до універмагу Київ. Перевірили систему пожежної безпеки, аварійні виходи, а ще евакуювали відвідувачів та працівників. У дитячому розважальному центрі на 5-му поверсі універмагу Київ імітують пожежу. Все, датчик сработал, его видно, начал мигать красный. Попри те, що евакуація навчальна, після звукового сигналу тривоги відвідувачі та працівники поспішають на вулицю через усі можливі виходи. Быстро среагировали, эвакуировали всех посетителей, гостей, направили на ближайшие выходы. Ну, вышли, стоим, ждем. Ну да, ну не волноваться, спокойно быть. Насмотрелись он московские новости, теперь знаем. Нормально все организовано, хорошо. Все нормально, ну что, надо учиться, без паники, конечно. Про те, як діяти в разі пожежі, знають і продавці супермаркету. Спокойно вывели, попросили людей выйти с магазина, спокойно вышли с покупателями на улицу. Каждый месяц, ежемесячно проводится инструктаж по технике безопасности, по пожарной, по всем остальным, по трудно все. Да, под роспись, все, каждый, это у нас очень даже постоянно. Директор, замдиректора проводит беседу и всегда у нас все на высшем уровне. На місце навчань прибувають 4 одиниці пожежної техніки, поліція, карета швидкої допомоги та працівники газової служби. Розважальне закладу на 5-му поверсі. Після відпрацьованих дій рятувальники констатують, евакуація людей пройшла успішно. Але не на всіх поверхах спрацювали системи оповіщення та димовидалення. По приміщенню не на всіх поверхах спрацювала система оповіщення про пожежу. Так, система димовидалення, вона не спрацювала. Так, система пожежогасіння знаходиться зараз в робочому режимі, вона під тиском. Вчора ми дивилися насосну станцію, вона стоїть під тиском, але ми не запускали її, бо це пуск води, це тут дуже багато буде води. Представники універмагу на зауваження обіцяють відреагувати. Оповіщення сработало на 8, 7, 6, 5 этаже. На 4-му этаже оно не сработало, на 3-му частично, на 2-му не сработало и на 1-му этаже сработало. А чому так? Сейчас проводятся на этих этажах ремонтные работы, и в результате этого было повреждены кабельные линии. Виникла проблема у рятувальників із автодрабиною. З жодного боку універмагу сходи не дістають до покрівлі. Від Макдональдса автодрабина стала на проїжджій частині, але змоги дотягнутися нею до самої будівлі універмага Київ немає, так як прибудовано літнє кафе, надстройка зроблена. На покрівлю цієї надстройки ми можемо підняти особовий склад і в разі евакуації або знаходження людей на цій площадці ми можемо їх евакуювати. До приміщень універмага Київ можливості такої нема. В разі реальної пожежі це може призвести до обрушення покрівлі, зазначають рятувальники. Якщо тут буде висока температура, ми не знаємо, як буде вести себе покрівля. Вона буде нагріватися з
знутрі, і вона може обрушитися, а це понесе собою властивості будівлі, буде нарушення. Наверх піднятися ми не можемо. Близько 25 тисяч квадратних метрів – така площа торгівельного центру. Тут є 5 аварійних виходів з верхніх поверхів та 8 – з другого. Представники ТРЦ «Київ» запевняють, цього достатньо для евакуації. Пожарний шкаф 80, огнетушителі 175. Все перевірено, все працює, огнетушителі перезаряджені. Сумчани говорять, такі демонстративні навчання вкрай важливі. Дивлячись на те, яка ситуація сталася з Кемерово, то я думаю, це всім потрібно і всюди потрібно, щоб перевіряли техніку безпеки. Через те, що сама будівля певний час перебувала у стані реконструкції, пожежники будуть аналізувати проєктну документацію, яку їм надало керівництво універмагу. Після цього обіцяють оприлюднити результати. Марина Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. У Сумах презентували посттравматичну рапсодію. Фільм створений за ініціативи ветеранів АТО. Стрічка розповідає історію одного з добровольців, який, отримавши важку контузію, намагається прорватися до своїх. В холі кінотеатру справжній ажіотаж. Перед початком прем'єрного показу стрічки «Посттравматична рапсодія» за мотивами одноіменної п'єси. Всі бажаючі мають змогу поспілкуватися з творцями фільму. Ми присутні при створенні історії, при житті героїв. І про цих героїв потрібно пам'ятати зараз, говорити, знімати фільми. Саме в цей момент на фронті йде бій, є поранені, є загиблі. І те, що найважливіше сьогодні відбувається саме на сході, не в Києві, в столиці, не деінде, а саме там, саме про це ми намагаємося донести в нашому фільмі. Унікальність кінострічки полягає в тому, що відзнята вона всього за 4 дні. А крім професійних акторів, участь в ній взяли самі ветерани АТО. Єдиний гонорар, який був – тринога для 120-мм міномету. Отримав її відомий російський актор Анатолій Пашинін, який у складі добровольчого батальйону воює на боці України. Цей фільм створений добровольцями про добровольця. В нашому фільмі знімалися чимало учасників військових подій і не лише на другорядних ролях. Серед присутніх волонтери, студенти, ветерани та члени їх родин. З першої хвилини фільм переносить глядачів у майже містичний світ, який бачить головний герой після отриманої ним контузії. Дай Боже вирватись, і я не припиню свою війну ніколи. Організатори показу говорять, не очікували такої зацікавленості фільмом з боку сумчан. А для тих, хто не потрапив до зали, в якості компенсації влаштували імпровізований концерт в холі кінотеатру. Ми не претендуємо на те місце, яке, скажімо, посів фільм «Кіборги» і ряд інших стрічок, які вийдуть і в цьому році, і в наступному. Це інтелектуальне кіно, це артхаус, але українське мистецтво має розвиватися в усіх жанрах. Показ посттравматичної рапсодії у Сумах завершив прем'єрний тур Україною. Невдовзі стрічка з'явиться в ефірах вітчизняних телеканалів. Микола Сурженко, Руслан Павлов, АТВ. Великодній кошик. Оскільки він обійдеться сумчанам цього року? Ціни, на які продукти кусаються, а на які залишаються стабільними, дізнавалися наші журналісти. Найбільш життєстверджуюче свято – таким є Великдень для християнина. Відтак кожна господиня з особливим відчуттям збирає святковий кошик, одним із головних прикрас якого є Пасха. Якщо кілограмова, то це 62 гривні. Чуть-чуть подорожали по сравнению з тим годом, да. А так кожен год беруть лебедини, суми, хороші пашки, сладкі. А чуть-чуть це на скільки? На гривню, на 2 гривні подорожало. Да. На Пасхи ціни не кусаються, чого не можна сказати про інші атрибути святкового столу – м'ясо, сало і яйця. Дуже дорого. Сьогодні я 2000 оставила на ринку і нічого не принесла. Сім'я велика. По сравнению з прошлым годом проценту на
на 30, на 40, а то і може й більше. І м'ясо подорожало, і сало подорожало, і хліб подорожав. Ну, пасочки такі, я бачу, що сьогодні купив, вроді не дуже такі. Якщо зарплата подорожала, і продукція подорожає. Ну, терпимо, ну, желательно, щоб було ніже. Во-первых, що хліб подорожав, це раз. Сало, м'ясо, все подорожало. Зараз ті, хто має село, то ті дозволяють собі трошечки більше. Якщо пенсіонери взяти, то я думаю, що це дуже важко. Купляти все майже нереально. За даними Інституту аграрної економіки Національного наукового центру, вартість великоднього кошику обійдеться українцю в середньому в 700 гривень. Із цим категорично не погоджуються учасниці національної платформи «Жінки за мир», які ретельно вивчили ціни. Наприклад, кілограм домашньої ковбаси коштує 100 гривень. Якщо говорити про вершкове масло, так починаючи від акційної ціни 27 гривень до найвищої 44 і навіть 70 гривень. Якщо говорити про традиційну от сирну паску, то ціна її також за кілограм складає 100 гривень, бо дуже піднялися в ціні. І той самий сир, і яйця. Якщо взяти все це до кучі, то ціна вже буде і не 600, і не 800 гривень, а доходитиме до 1000 і навіть більше. Тамара Іщенко додає, кількість людей, які сьогодні можуть дозволити собі елементарний набір продуктів, значно скоротилась. Причину опозиціонери бачать у відсутності державного контролю за цінами. Оце постійне галопуюче підвищення цін, воно по суті зневірювало одноразове осучаснення пенсій і незначне підвищення зарплат. Ми, як політична сила, ми виступаємо за те, щоб все-таки встановити державне регулювання цін на базові продукти харчування. Від цього, впевнена опозиція, залежить здоров'я і добробут українців, а також стабільність у суспільстві. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Напередодні Великодня в рамках фестивалю «Сумські зорі» Народний хор обласної лікарні «Сумські візерунки» представив концертний звіт. Поспілкуватися з унікальним колективом, який уміло поєднує лікарську майстерність зі співочим талантом, вдалося нашій знімальній групі. Тут збираються ті, хто лише почав свій професійний шлях, і ті, у кого за плечима десятиліття плідної роботи. Нині вони не в білих халатах, а в колоритному національному вбранні. Творчий колектив лікарні «Народний хор «Сумські візерунки» бере участь у фестивалі «Сумські зорі». Я вже 11 років в лікарні працюю і 11 років співаю в цьому хорі. Сьогодні ми будемо співати наші улюблені пісні, і я думаю, що всім сподобається. 6 років тому після закінчення інтернатури прийшов співати у хор Олександр Докукін. І одразу зрозумів, що це його. Під час важкого робочого дня це як панацея від перевтоми прийти в хор, побачити зі своїми друзями, поспівати і знову повернутися на своє робоче місце. Перш за все, завдячуємо нашому керівництву, безпосередньо головному лікарю Володимиру Васильовичу Гороху за співпрацю, за допомогу, за організацію. І звісно, ніяк не обійшлось без голови правкому Савченко Миколи Олексійовича. Він нас всіляко підтримує. Вже 40 років існує хор «Сумські візерунки». 15 з них він носить звання народного. Кожний рік ми беремо традиційно в конкурсі «Сумські зорі», де покажемо свої таланти. Недавно ми виїжджали на Сорочинський ярмарок, у нас недавно був конкурс, де ми зайняли гран-при Сорочинської ярмарки. Ми є народний хор. І не менше, і не більш ніяк, і доказуємо своє звання. Фестиваль народної творчості «Сумські зорі» має багаторічну історію. Захід, говорять міські посадовці, покликаний зберегти культурні традиції та посприяти розвитку народних колективів. Сьогодні концертна програма, творчий звіт прекрасного колективу народного хору, народної пісні, обласної лікарні, унікального колективу. І я знаю про те, що ми взагалі кожного разу, коли зустрічаємося з цими митцями, щось нове обов'язково побачимо, тому що керівник колективу, він дуже вимогливий до себе і завжди є і новий репертуар. Приємно завжди бути тут на концертній програмі, тому що це дійсно насолода для душі.
Самі медики зізнаються, служити на благо інших – велика відповідальність. Та завдяки творчому колективу, який називають справжнім діамантом лікарні, відпочивають душею. Я просто віддихаю, я просто насолоджуюся. Коли співають люди, це для мене якесь, знаєте, от якесь релакс. Тобто це дуже, дуже приємно, дуже гарно. Це добре, що у нас так є це колектив. Робота роботою, але ж це все нам до подоби, що в нас є такий хор. Головний лікар Володимир Горох радий, що співробітники уміло поєднують професійну роботу із справами творчими. Ми можемо пишатися на сьогодні колективом обласної клінічної лікарні, які щохвилини, щосекунди допомагають хворим, оперують, лікують, взагалі борються за життя мешканців обласного центру і Сумської області в цілому і надають дійсно висококваліфіковану допомогу. В той же час, ось сьогоднішня подія, вона говорить, наскільки багатогранні, різносторонні і вподобання, і наскільки талановиті у нас наші працівники. Сумські візерунки своїм виступом підтверджують звання народного колективу, адже дарують гостям, колегам і членам журі незабутні враження. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.